Ямковий ремонт провели вже на ділянці дороги, починаючи з з'їзду з траси Київ-Чоп до Клиновця. Наразі комунальники латають ями вже в напрямку села Визниця. Загалом вже відновлено 8 кілометрів асфальтобетонного покриття. Ями тепер вирізали фрезою тракторною, видуваємо, смолимо і вкатуємо асфальтобетон котку. Ну, день-два-три, смотря яка ямковість, де, на якому участку. Якщо немає ямковості, то можна і 2-3 кілометри пройти і за день, а якщо десь скупченості є, то трохи довше треба пройти. Це капітальний ремонт. Найбільше тішаться ремонту дороги місцеві, адже бездоріжжя та вибоїни доводилося долати щодня, а дорогу капітально не відновлювали біля 20 років. Лучше, як було, бо то не можна було ходити, тепер мало вже можеш пройти, провестись. Неважно було, дуже ями. Ну, там ще були і вище зробили до лісарні, то було б ще ліпше. Менше це будуть ламати, менше колеса будуть пробивати. Дорога, яка пролягає туристично-рекреаційною зоною, де скупчені бази відпочинку та інші заклади індустрії гостинності, роками відлякувала туристів, як місцевих та з інших регіонів країни, так і з-за кордону. Дуже погано, щоб дороги такі, тому що люди не хочуть бити машини. І, ну, не можна було, половина людей відказується від поїздок на відпочинок. Ну, в даний момент почали зробити дороги. Я думаю, що набагато буде краще у нас із нашими гостями. Дуже впливає, тому що коли погана дорога, то люди не хочуть їхати по поганій дорозі, їдуть де ближче, де хоча не дивлячись на те, що дороже, але вони не хочуть вбивати ні свої машини, ні час. 30-40% я сподіваюся, що буде більше. Хотілося б і побільшало, бо це і кошти на Закарпатті, і робочі місця. Ділянка дороги матиме і стратегічне значення, адже сполучатиме Мукачівський район з Перечинським. Є проект. Він розраховано на 37,5 мільйонів гривень. Но є два великих дуже «но», так називаємо. Перше, така сума, вона виділяється тільки через Кабмін. Це дуже складна процедура. За 1,5-2 місяці обіцяють завершити ремонтні роботи і відновити 23 кілометри дорожнього полотна аж до села Позняківці.